Нова радість стала, яка й не бувала. Над вартепом звізда ясна, на весь світ засіяла. З колядкою та радістю українці зустрічають одне з найбільших християнських свят – народження Ісуса Христа. Наші предки називали колядками величальні обрядові різдвяні пісні, які виконували як дорослі, так і діти. Ці композиції покликані прославляти народження Божого Сина. Колядки лунають у наших домівках на зимові свята. Впродовж десятиліть українці зберігають традиції та передають їх з покоління в покоління. На Гуцульщині різдвяні пісні мають свій особливий мотив та стиль. Я така ходжу теж в церківну коляду, але є там береза, і один проводить, а другий повторяє. Розумієте, так як попугайчики. Отак проводять коляди. Кожне село по-своєму має оці. Ну, на Рахівщині тут співають співом. А там, наприклад, так як взяти ясеня, ясенська котловина, взяти кваси, там берез. Ой, добрий вечір, на святий вечір. І всі дружно повторяють ці слова. Славен. Прославляють Бога. Після кожної коляди вінчовані було, що ми, панові колядники, там ми всі чуємо. Все з газда, з газдини, дарує нас дорогоцінним паперам, даруємо Боже щастя. Ну, дружні повторяють на віка. Тому, щоб це предки, які нам передали. Це тягнеться вже роками 700-х, 800-х, 900-х, тепер 2000-ні роки. Ну і так кожна родина старається передати оці обичаї, всі колядки. Окрім традиційних церковних колядок, кожен регіон нашої країни та навіть район рідного Закарпаття мають пісні, які притаманні лише цій місцевості. На Рахівщині, зокрема, на Різдво співають колядки про народження Божого Сина та водночас прославляють Україну. В основі звичаю колядування лежить прадавня віра в силу побажання і магію словом творити те, що вона описує. Головне, кажуть оркестранти, вкласти у колядку душу. Варто чітко усвідомлювати, який сенс ви вкладаєте у композицію. Треба в основному вкласти душу. Треба душу. Ми стараємося так колядувати, дотримуватися, бо тепер вже на сучасний мотив, різні колядки, різна мелодія. Ми стараємося відновлювати наші гуцульські традиції, так як колядували наші предки, як наші мами, батьки колядували, так ми стараємося і мотив тут віддержувати. Колядки виконують гурти хлопців та молодих чоловіків, жінок та дівчат, які збираються та несуть коляду по домівках українців. Маємо багато років цілим колективом. Раніше, коли був найвеселий час, ми ходили від хати до хати з трембітом, із дзвониками. Нас люди зустрічали весело. Обов'язково, як заходили смо до хати, ми колядували таку Рождество Твоє, Христе Боже, нас восія і мировий світ разум. Небо, звізда, служаще, звіждою чакуйся. Тебі кланятися сонцю правди і тебе видіти з висоти востока. Потім колядуємо коляду. Ми в місті Віфлеємі колядували. Колядували смо Бог предвічний. Дивна я новина, колядували коляду таку. Я пам'ятаю, з дитинства ще була така коляда, йшла звізда краєм світа. Дуже цікава коляда. Репертуар вправних колядників нараховує до 80 текстів, оскільки в Україні є традиція виконувати колядки окремо для кожного члена сім'ї. Колядків зараз і всюди така колядка нова радість, є нова радість, є в Віфлеємі новина, зараз всі колядують. О, добрий вечір тобі, в місті Віфлеємі, добрий вечір, на святий вечір, у неділю рано сонечко сходить. Багато в нас колядків є. Ну, тут такі ще старі коляди, і ще колядки є в містечку Віфлеємі, така дітки колядують. Спи, Ісусе, спи, гарні такі колядки є. Вже вдруге наша держава зустріне Різдво Христове в умовах повномасштабної війни. Тому колядники у своїх піснях моляться і про мир у рідній країні. Просять захисту для наших воїнів та аби Бог оберігав Україну від ворогів. Тепер настав сумний. Дуже би хотілося, аби ця яка от війна закінчилася, аби всі здорові повернулися додому. Бо колядуєш, а так, знаєте, аж у горлі стискає.
то жаль за то, скільки наших дітей, воїнів, там сараки загинули, кілько погублено нашого цвіту, такого українського на війні. І як кажуть, Боже, поможи нам це все перебути, аби вже був мир у нас. Період колядування розпочинається на Святвечір та триває до Водохреща. Наші предки вважали, що в тому домі, в якому на Різдво не лунає коляда, цілий рік не буде щастя. Тому господарям радять у цей період завжди залишати двері відкритими, аби колядники разом з колядою принесли добробут, сімейне щастя, затишок та Боже благословення. Тому вся Україна колядує навіть у такі важкі для країни часи.